У неділю, 1 жовтня, відділ молоді та спорту провів велопробіг в рамках Європейського тижня сталої енергії. Дякую, що ви долучились до тих заходів, які проходять в місті Славутичі в межах Європейського тижня сталої енергії. А подібні заходи з 26 по 30 вересня проходять нині більше ніж 7 тисячах громад Європи і всього світу. Там мешкає багато мільйонів людей. Всі ці люди, вони поділяють намагання створити більш сприятливе для життя людини середовище навколишнє. І, звісно, що багато залежить тут від нашої активності. І Славутич поміж цих прогресивних громад також вживає і реалізує заходи, які зменшують викиди парникових газів в атмосферу, які сповільнюють зміну клімату. Ми розробили проєкт «Славутич. Міжрегіональна рекреація для спорту і відпочинку». 100 нових парковок, велогараж, нові велодоріжки по проспекту Незалежності, нові велодоріжки по місту. На превеликий жаль, ці плани по розбудові велоінфраструктури, вони поки що призупинені. Ми на минулому тижні отримали повідомлення від Міністерства регіонального розвитку і громад про те, що проєкт, з яким Славутич здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі, він призупиняється, і кошти, які передбачалось спрямувати на реалізацію не лише Славутицького проєкту, а багатьох проєктів громад України, громад переможець цього конкурсу, вони спрямовуються на відбудову інфраструктури тих населених пунктів, які постраждали від агресії. Я бачу тут, ну, як мінімум штук 20 велосипедів. Дякую, що приїхали, дякую, що підтримаєте наш захід. І хочу сказати трішки про програму нашого заходу. Зараз ми будемо шикуватися у велоланцюг. Я хочу вам представити Олександра. Він у нас один з найактивніших велоактивістів. Він з нами вже багато років. І саме за ним буде шикуватися велоланцюг вздовж парка. Там є відміточки, і ми побачимо, скільки ж у нас сьогодні в метрах велометрів у нас назбиралося наших велосипедів. Спочатку всі велосипедісти вишукувались в парку в один ланцюжок. Загальна довжина виявилась 36 метрів. Після цього велокараван зробив 3 кола по площі. А вже після кругової їзди всі вирушили на старт велопробігу від Палацу дітей та молоді.
детальніше про це у новинах Славутича у середу.